Вітаю, товариство. Рада з вами сьогодні черговий раз зустрічатися. І якщо на попередній лекції ми говорили про Михайла Петровича Старицького, то сьогодні ми поговоримо про його другу доньку, його співавтора його творів на історичну тематику, його помічницею, його душеприказчицю за заповітом Людмилу Михайлівну Старицьку-Черняхівську. Назвали лекцію «Маловідома героїня». Ну, на щастя, вже я так спостерігаю, що сьогодні в суспільстві є ця постать викликає жвавий інтерес, і чимало про неї вже говорять, пишуть, і це просто прекрасно, оскільки там порівнюючи з 10 років, 15 тому про неї справді мало хто знав. А зараз вона вже не маловідома героїня, але на певних моментах на її ролі в історії, в культурі України хотілося б сьогодні окремо закцентувати увагу. Забігаючи наперед, у нас наступна лекція буде присвячена долі родини Черняхівських за часів радянської влади. Так хотілося б на сьогодні, забігаючи наперед, що так трошки вгідливо і іронічно її називали під час процесу спілки визволення України дамою-патронтесою. Дамою-патронтесою українського буржуазного руху. Справді, в чомусь ми можемо тут погодитися, справді вона була патронтесою значних зрушень, великих кроків в українському і громадському, і культурному житті. Отже, перше хотілося показати вам портрет Людмили Михайлівни Старицької-Черняхівської. Це перше зображення, яке ми сьогодні побачимо. І тут хотілося б про цей портрет сказати кілька слів. Сучасники, особливо її подруга, її однодумиця, українська письменниця і громадська діячка Валерія Оконор-Вілінська у своїх спогадах згадувала про це зображення Людмили Михайлівни Старицької-Черняхівської і відмічала, наскільки цей портрет передає вираз обличчя, вираз очей Людмили Михайлівни, її глибину її погляду і як він передає розум, який світився в її очах. І що цікаво, цей портрет належить до фондової колекції нашого музею. На жаль, на сьогоднішній день за зрозумілих обставин ми його не показуємо нашим відвідувачам, але як ми знаємо, це портрет, я тут зробила такий підпис, таку текстівку, портрет Людмили Старицької-Черняхівської, роботи невідомого художника. Але є припущення зі слів племінниці Людмили Михайлівни, Ірини Іванівни Стешенко, що цей портрет був написаний Фотієм Красицьким. І написаний він був ним не випадково. Про це вже ми поговоримо трошки далі. Отже, Людмила Михайлівна Старицька-Черняхівська народилась 1868 року. Була другою донькою Михайла Петровича Старицького та Софії Віталівни з роду Лисенків. Людмила Михайлівна досить є цікавим, також певна невеличка дискусія щодо року народження Людмили Михайлівни. Оскільки в документах, які вона подавала під час арештів і 30-го року, під час процесу спілки визволення України і під час другого арешту 1941 року, вона вказувала рік народження 1869 рік, тобто на рік молодше. А чим це було зумовлено, на сьогоднішній день складно відповісти. Наші перші музейні працівники, які спілкувалися з племінницею Людмили Михайлівни Іриною Сташенко, з її слів робили припущення, що Людмила Михайлівна не хотіла видаватися на рік старшою від свого чоловіка, який 1869-го, але досить таки
викликає питання, чи справді це так, але справді в деяких офіційних документах і цей рік народження ви можете побачити в окремих публікаціях, що може 1869 рік. На жаль, на сьогоднішній день я тривалий час намагалася відшукати записи в метричних книгах про народження Людмили Михайлівни, але, на жаль, поки що я такого не знайшла, але у нас є свідчення в листах Миколи Віталійовича Лисенка про народження другої доньки його Михайла Старицького, які досить довгий час не могли з них підібрати ім'я. І також у фондовій колекції нашого музею зберігається лист, на жаль, лист не датований, Михайла Старицького до його тітки Софії Аршаневської. За подіями, які описує Михайло Старицький в цьому листі, ми можемо припустити, що він говорити про те, що цей лист був написаний у серпні 1868 року. Чому? Саме в цьому листі до тітки Михайло Старицький в такій трохи жартівливій формі оповідає про те, що до них в Київ після весілля приїхав Микола Віталійович Лисенко з молодою дружиною Ольгою з дому Деконор. Знаємо точно, що одружилися Микола Лисенко з Ольгою Деконор 30 липня 1868 року. Тобто, в принципі, на основі цього листа ми можемо говорити, що справді саме тоді народилася в 1868 році, 17 серпня за старим стилем, 29 за новим, Людмила Старицька. Ну, якщо ми не беремо до уваги те, що, можливо, там могла бути ще одна дитина, яка померла в ранньому віці. Так що таким чином ми можемо поговорити про дату народження Людмили Михайлівни. Щодо її подальшого життя, то хотілося б сказати, що формувалася особистість Людмили Михайлівни у унікальній такій творчій мистецькій атмосфері, яка панувала в родині Старицьких. Саме в цій родині, в дитячі роки Старицької, Черняхівської, збиралися чимале товариство, тут перетиналися різні інтереси, і мистецькі, і наукові, і певним чином політичні. І фактично в цій родині кожен куточок дихав літературою, театром. І в самі такі найраніші роки Людмила Михайлівна буквально вбирала в себе те, що вона бачила навколо. І відповідно, що і літературою, і театром вона почала цікавитися дуже і дуже рано. Була така в родині традиція, яку постійно підтримував сам Михайло Петрович Старицький. Він захоплювався іноземною літературою і, як правило, вечорами, коли, звичайно, був вдома, не виїздив до театру, на концерти, на зустрічі зі своїми однодумцями, то він збирав дітей і читав їм найкращі твори європейської літератури. Крім того, хотілося б сказати, що Старицькі завжди дуже любили театр, дуже любили музику. І коли діти стали трошки старшими, Марія і Людмила, то брали обов'язково дівчат на театральні вистави. За традицією Старицькі викуповували ложу в театрі, запрошували, брали всіх близьких людей, брали свою родину, запрошували близьких друзів, і таким чином, великим таким товариством, вони відвідували театр. І для Людмили Михайлівни, коли батьки її брали, це було справжнє свято. І вже ставши трошки старшою, так років у 12, вона навіть свої враження від
відвідин, від постановок, які вона бачила, вона записувала такий собі невеличкий щоденничок. Один з цих щоденників, записників, зберігся до нашого часу. І досить цікаво спостерігати, як ще така юна, зовсім юна дівчина, вона практично намагається аналізувати побачене як театральний критик. Тобто вона описує, які вона бачила постановки, яка була гра акторів, в чому вона була слабша, в чому вона була сильніша, як один грає актор, які в нього є переваги. І це досить такий, пізніше це розвинулося в досить такі важливі речі, оскільки саме Людмила Михайлівна, вона пізніше вже у дорослому віці, вона стане одним з таких перших серйозних театральних критиків. Ну, от, практично досить важлива її робота – це 25 років українського театру, яка вже вийде значно пізніше, на початку ХХ століття. Ну і, звичайно, що так активно спостерігаючи за театральним життям початку 80-х років в Україні, в Києві, звичайно, що не оминув її увагу і приїзд української трупи Ашкаренка. Звичайно, що велику увагу привернув Микола Садовський, Марко Кропивницький, вистави яких вони відвідували, і відгуки на які занотовувала до свого щоденничка Людмила Старицька-Черняхівська. Звичайно, що ми вже говорили на попередній лекції, але я нагадаю, що 1883 рік Михайло Старицький продає власний сухарний завод, продає маєток на Поділлі і всі кошти вкладає в розвиток української театральної трупи. Разом під час гастролей Старицького супроводжувала його дружина Софія Віталіївна Старицька, а Людмила Михайлівна разом з своєю старшою сестрою Марією та молодшими сестрами Ольгою та Оксаною залишаються у Києві. І хоч наглядали за життям дівчаток їх дідусі і бабуня Ольга і Віталій Романович Лисенки, але все ж таки, по суті, вже саме в ці роки, коли Людмилі Михайлівні було ще не повних 15 років, то, по суті, вона стає практично що головою родини. Вже за пару років, розуміючи, що особливо після розпаду театральної трупи Старицького 1885 році, Людмила Михайлівна чудово розуміє в своєму юному віці, будучи ще гімназисткою, вона розуміє, наскільки складним стає життя родини, а вона активно намагається, досить це збережено в листуванні і з батьками, вона намагається не лише взяти на себе певні обов'язки по відношенню до молодших брата та сестер, тобто опікується і вихованням своїх молодших сестер та брата, наглядає за їх освітою, сама наполегливо навчається в гімназії, веде домашні справи, навіть бере на себе, знімаючи цей клопіт з бабусі Ольги Вереміївни Лисенко, вона починає опікуватися навіть такими побутовими питаннями щодо того, як підібрати, де буде зручніша квартира, як краще спланувати бюджет родини. І намагається навіть брати приватні уроки, надавати приватні уроки, щоб, як вона писала батькові, щоб тобі, татунечка, було трошки легше, щоб ти зрозумів, що нам не потрібно багато грошей, я можу і сама вам допомагати. Але якщо тут ми говоримо про такий певний побутовий життєвий рівень, то паралельно з цим Людмила Михайлівна в ті часи вже досить розвивається як
особистість як майбутня письменниця. Досить цікаво, що перші свої кроки на ниві літературній вона почала робити, ще будучи гімназисткою. Саме тоді вона бере уроки у Миколи Віталійовича Лисенка української мови. Лисенко опікувався саме розвитком таких мовних навичків у своїх племінниць, особисто проводив такі собі, як це називалось, родинні диктовки, надиктовував диктанти, щоб дівчата навчилися в ранньому вже віці грамотно писати українською мовою. Крім того, дає певні завдання щодо написання невеличких літературних творів. От, наприклад, ну це вже було трошки пізніше, в 86-му році, якщо я не помиляюсь, але так, в 86-му році, наприклад, Микола Лисенко поставив завдання для Людмили Старицької написати новорічну містерію, яка буде поставлена при господі Миколи Лисенка, яку вона має прописати окремі фрагменти досить ретельно, і після того ця містерія буде виставлена. Ця спроба, це був такий перший драматичний досвід у Старицької, Черняхівської, тоді ще Старицької, звичайно. І був він для неї дечому травматичний, тому що Лисенко був вчителем дуже вимогливим, дуже прискіпливо оцінював роботу своєї племінниці, і навіть перша, як писала в листі до батька Людмила Михайлівна, перша її драма народилася в сльозах. І, звичайно, що і патріотичне виховання було присутнє в родині на досить таки великому, високому рівні. Хотілося б ще сказати, і тут знову ж таки не останню роль відігравав і Микола Віталійович Лисенко, і батьком Людмили Михайлівни Михайло Старицький, і те товариство, яке збиралося навколо родини Михайла Петровича Старицького. Так молодь могла відвідувала лекції, які з історії України, які читав Володимир Антонович. Крім того, вчили молодь міркувати, розмірковувати, доводити свої думки. Навіть був такий випадок, його у спогадах Лисенки і Старицькі описувала свого часу Валерія О'Коннор-Вілінська, який якраз стосувався періоду навчання в гімназії Людмили Михайлівни, в гімназії Ващенка-Захарченка, і якось на уроці літератури Людмила Михайлівна викладачеві взяла сміливість доводити, що слово полку Ігорєвим – це твір української літератури. Ну, зрозуміло, що викладач до цього поставився досить таки категорично і негативно, але вона все рівно наполягала на своїй думці, за що отримала врешті-решт одиницю. Потім Валерія О'Коннор так само підтримувала цю думку, теж отримала одиницю. Дівчат пізніше викликали до кабінета директора, але, на щастя, там був Микола Віталійович Лисенко, який підтримав думку дівчат. Власне кажучи, крім всього, от саме от так формували уже в ті такі дитячі роки, вже можна було побачити, якою ж особистістю, яка ж це формується особистість Людмила Старицька, майбутня Людмила Старицька-Черняхівська. От що було притаманно їй протягом всього її життя, це людина, яка мала свої чіткі принципи, яка вміла досить чітко і аргументовано відстоювати свою позицію. Хотілося б ще сказати, що вже в ті часи, коли Михайло Старицький перебував на гастролях з українською театральною трупою, а Людмила Михайлівна намагалася
чим далі, тим більше долучатися і до літературного, і до громадського життя. Вона, крім цього, і опікувалася не лише членами своєї родини. Так ми знаємо, що тоді ж вона і давала уроки і Фотію Красицькому, який тоді був в такому становищі, що потребував допомоги. Ну і навіть є згадки про те, що допомагала свого часу вона і Світозару Драгоманову, і Наталії Лисенко, це майбутній відомій акторці, племінниці Миколи Віталійовича Лисенка. І напевно, що ми не можемо оминути того, що 1888 року Людмила Михайлівна разом з Лесою Українкою, з якою вони досить близько товаришували і спілкувалися разом з Іваном Сташенком, разом з Олександром Черніхівським, Михайлом Абачним, Михайлом Косачем. Вони беруть участь у об'єднанні мистецької молоді «Плеяда», де і розвивається, ще більше розвивається творчий шлях Людмили Михайлівни. Уже в якості такої і перекладачки, і письменниці, ну і крім всього, ще й вона досить бере активну участь у тому, щоб розвивати співпрацю з галицьким часописом «Дзвінок» і долучатися до різних громадських проєктів. Ну і звичайно, що я вже хотілося б сказати і тут і про найближче оточення Людмили Старицької, Черніхівської, як і родини Старицьких в цілому, то про Миколу Віталійовича Лисенка я вже вам сказала, але ще була для неї в житті така знакова постать – це Ольга Косач, всім відома під псевдонімом Олена Пчілка. Напевно, що в такі найтяжчі роки і матеріально, і в певним чином, і морально, духовно Ольга Антонівна була, Ольга Петрівна, перепрошую, була досить таки однією з найближчих людей для Людмили Старицької Черняхівської, до якої вона зверталася і за літературною порадою, до якої вона зверталася і в непростих побутових умовах, тому що ну, бували моменти, коли родина Старицьких не могла віднайти собі помешкання в Києві, або ж не вистачало коштів, або ж не могли знайти таке помешкання, яке їм підходило. І тоді, як правило, бували випадки, коли саме Ольга Петрівна Косач запрошувала пожити дівчат Старицьких або родину Старицьких до себе додому. Крім всього, досить такий цінувала думку Ольги Петрівни Косач і Людмила Михайлівна в якості літературного критика, з якою вона радилася стосовно своїх творів, і навіть інколи була приголомшена тим, що Ольга Антонівна, Ольга Петрівна дала високу оцінку моєму оповіданню, але я навіть не знаю, мені за нього соромно. Ну і звичайно, що пізніше вже в той період, коли збиралася плеяда при господах Лисенків, Косачів, Старицьких, то звичайно, що Ольга Петрівна Косач відігравала в ній не останню роль. І саме у господі Ольги Петрівни, саме там відбувається таке зближення Людмили Старицької Черняхівської і Лесі Українки, з якою вони на довгий час будуть поєднані досить таки приязними близькими стосунками. Так. Отже,
Якщо ми говоримо про засідання Плеяди, то вони відіграли ще одну роль в житті Людмили Старицької Черняхівської, а саме там вона познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком Олександром Григоровичем Черняхівським, з яким вони взяли шлюб уже в 1896 році, при тому, що родина Людмили Михайлівни вже на той час повернувся до Києва Михайло Старицький, була категорично проти того, щоб вони одружувались. Михайло Петрович Старицький досить таки негативно оцінював майбутнього зятя, вважав, що він абсолютно не пара для Людмили Старицької Черняхівської, втім життя показало зовсім інше. Пізніше вже стосунки між зятем та тестом налагодилися, а для Людмили Михайлівни Олександр Григорович Черняхівський став саме тим чоловіком, який підтримував практично всі її проекти, який допомагав їй у реалізації її задумів і який багато в чому вплинув і на подальшу громадську діяльність Людмили Михайлівни Старицької Черняхівської, адже знаємо, що ще до того, коли Олександр Черняхівський став відомим лікарем, гістологом, він був і відомим громадським діячем, брав участь у братстві тарасівців, а пізніше разом із Людмилою Старицькою Черняхівською з 1897 року, з Михайлом Старицьким та іншими українськими діячами, він був активним учасником загальноукраїнської безпартійної організації. Отже, і саме, напевно, участь у загальноукраїнській безпартійній організації, участь у Київському літературному товаристві стали такими першими важливими кроками Людмили Старицької Черняхівської на громадській ниві. Отже, якщо ми будемо говорити про загальну українську безпартійну організацію, це організація, яка збиралася, знову ж таки, у квартирах найвідоміших київських громадських діячів, ну не лише київських, і у Володимира Антоновича, і у Євгена Чикаленка, і відповідно у Михайла Старицького, у Миколи Лисенка. Отже, потрапити на збори цієї організації можна було лише за рекомендацією. Відбувалися вони конспіративні, але, як правило, то вони були, ці зібрання все ж таки ставали відомі представникам поліційних органів, про що були написані чималі доноси. І практично на основі цих матеріалів і губернського жандармського управління, і інших, ми можемо судити про те, які справи на них вирішувалися, яку участь брала Людмила Михайлівна Старицька-Черняхівська, яку участь брав той же самий Олександр Черняхівський та інші. І якщо загальноукраїнська безпартійна організація діяла нелегально, що зрозуміло, то таким легальним майданчиком для втілення основних таких культурних проєктів, які були спрямовані на популяризацію української культури, це стало літературно-артистичне товариство, яке було засновано в Києві в 1895 році, яке було, по суті, російською організацією, але до президії Київського літературно-артистичного товариства увійшли українські діячі,
І в тому числі і Людмила Старицька-Черняхівська, і почали опікуватися пропагандою української культури, українського театру, української музики. Так, і Людмила Старицька-Черняхівська готувала і реферати, готувала виступи для цього товариства, і ці виступи збирали чимало публіки. А от щодо загальноукраїнської безпартійної організації, то тут досить такий є цікавий момент. Саме від цієї організації Людмила Старицька-Черняхівська виводить початок Товариства українських поступовців. Ми, в принципі, ми знаємо, що це трошки різні речі, але саме якщо ми подивимося на матеріали Людмили Старицької-Черняхівської, які були написані нею вже у 20-х роках, то саме вона, в них вона акцентує увагу на тому, що 1897 рік – це початок діяльності Товариства українських поступовців. Що б тут хотілося б сказати, власне, до що стосується до Людмили Старицької-Черняхівської, чому вона так поєднує ці дві організації? Напевно, тому що для неї це було органічне продовження діяльності в цих організаціях. Тобто діяльності спрямованої саме на становлення української ідеї, на відмежування України від Росії, на поступовий шлях становлення української держави. І, власне кажучи, от в неї цей ланцюг чіпляється чітко саме за 1897 рік. Ну і якщо вже говорити про період кінця 19-го, початку 20-го століття, то це досить такий цікавий був період в житті Людмили Михайлівни Старицької-Черняхівської. Звичайно, що була тут досить важлива для неї подія. 1900 року народилася її єдина донька Вероніка Черняхівська, яку вона дуже любила, практично обожнювала, і яка з трагічною долею якої був досить пов'язаний такий також трагічний період в біографії Людмили Старицької-Черняхівської. Другий момент був в тому, що саме на початку ХХ століття відбувся процес Михайла Старицького проти журналіста Ізмаїла Олександровського, який звинувачував Старицького в плагіаті. Це був перший такий прецедент, коли український письменник подав позов до суду проти російського журналісту. І Старицький цей процес врешті-решт виграв, але в перемозі Старицького дуже велику роль відіграла саме активна участь, активна допомога його доньки Людмили Старицької-Черняхівської, яка опікувалась перебігом процесу, яка комунікувала з багатьма свідками у цьому процесі, яка активно включалася в дотримання процесуальних норм, їздила для цього до Петербургу. Ну і, власне кажучи, саме Людмила Михайлівна вела досить таки активну комунікацію з Іваном Яковичем Франком, який написав в підтримку Михайла Старицького досить таки важливу і ґрунтовну статтю Михайла Старицького, в якій досить ґрунтовно розглянув літературну спадщину і літературну і мистецьку діяльність Старицького. Але, на жаль, початок ХХ століття став для Людмили Михайлівни, вона мала таке перше випробування долі 1904 року. Помер Михайло Старицький. Людмила Старицька-Черняхівська занотувала, що написала
у своїх спогадах, нотатках, згадуючи цю дату, половину серця відірвано. А справді Михайло Старицький був не лише батьком, але й близьким другом і для Людмили Михайлівни. І крім цього, ще раз хочу згадати про співавторство доньки і батька у написанні творів на історичну тематику. І саме Михайло Старицький відіграв велику роль у тому, що Людмила Старицька-Черняхівська взагалі підійшла до написання творів на історичну тематику. Спочатку, якщо вона писала разом з батьком, і якщо підняти рукописи, ми можемо дослідити, яка саме частина була написана Людмилою Михайлівною. На прохання батька вона вивчала ретельно київські матеріали історичного архіву, які пізніше опрацьовувались в художній формі і включалися до тексту художніх творів. І, відповідно, в цей момент вона певні такі речі залишила і для себе. Пізніше саме Старицька Черняхівська вже, напевно, вже коли батька багато років не було, вже не було в живих, вона продовжує активно працювати з історичним жанром. І, напевно, одним із таких найцікавіших і найважливіших її творів на історичну тематику є «Гетьман Дорошенко», який був спочатку заборонений цензурою, оскільки в творі йшлося про незалежну соборну Україну. І це була одна з таких важливих ідей Старицької-Черняхівської. І пізніше був ще один такий важливий твір на історичну тематику, але про нього будемо говорити під час наступної лекції, Іван Мазепа. В 1905 році на деякий час Людмила Старицька-Черняхівська разом з чоловіком залишила Київ, вони переїхали до Баку, куди було переведено Олександра Черняхівського як лікаря. І вже в Баку Людмила Михайлівна разом з чоловіком беруть активну участь у бакинській українській громаді і активно співпрацюють з Люцієм Кобилянським. Далі, а вже після повернення до Києва, то Людмила Михайлівна повернає у вир активної громадської роботи. І практично 1908 рік це був такий рік важливий в громадському житті. Перше, вже закладається, активно працює товариство українських поступовців, в якому бере участь Людмила Старицька-Черняхівська, а пізніше входить і до президії товариства українських поступовців. Ну і крім того, ще 1908 року у Києві Микола Лисенко створює Київський український клуб. А коли було відкрито Київський український клуб, Євген Чекаленко прокоментував це так. Нарешті українці отримали свою власну хату. Тобто метою Київського українського клубу була популяризація української культури, піднесення української національної самосвідомості, підтримка української свідомої молоді, творчої молоді, патріотичне таке виховання дітей. Адже значна частина програм українського клубу була зорієнтована саме на дітей. Це були так звані дитячі рамки, там же відбувалися і постановки дитячих опер Лисенки, дитячі театральні постановки. Ну, власне кажучи, і до ради старшин цього клубу входить і Людмила Старицька-Черняхівська, яка організовує чимало таких досить важливих культурних проєктів. Але Київський український клуб мав на меті ще, і якщо те, що я назвала, це була більш така офіційна програма роботи клубу, але були ще й неофіційні
Функції, так, наприклад, Київський український клуб став містом, де час від часу збиралися товариство українських поступовців, де можна було прочитати заборонені твори, заборонену на території Російської імперії пресу, яка зберігалася у бібліотеці клубу. Ну, звичайно, широкого доступу до нього не було. Будь-кому, лише перевіреним особам. Але, на жаль, про це теж стало свого часу відомо представникам влади, і в 1912 році Київський український клуб було ліквідовано. Натомість вже було підготовлено інший майданчик, Київський український клуб «Родина», який назва якого могла читатися і на російський манер, як ми знаємо, «Родіна». Тобто «Родіна», все нормально, ніяких питань не виникає, все чудово, і представники влади всім нібито і задоволені. І якраз 1912 рік, як відмічають дослідники, справа ліквідації Київського українського клубу, вона досить таки негативно вплинула на фізичний стан здоров'я Миколи Віталійовича Лисенка, який на той час значно погіршився, але все ж таки ця справа ліквідації Київського українського клубу, вона стала таким, скажімо, останнім цвяхом. Микола Лисенко пішов у життя, а Київський український клуб «Родина» очолила Людмила Михайлівна Старицька-Черняхівська. І головою клубу, Київського українського клубу «Родина», вона залишалася практично до ліквідації цього клубу в 1920 році. І з цим клубом вже з початком Першої світової війни були пов'язані досить таки важливі акції, важливі заходи, які розпочала на той час Людмила Михайлівна Старицька-Черняхівська. Ну, перше те, що з початком Першої світової війни частина приміщення клубу, він знаходився на Володимирській, 52, в Києві, була віддана під український шпиталь для поранених українських вояків, переважно галичан, який називався шпиталь номер 9. При тому, що Людмила Михайлівна, коли поставила на зборах товариства українських поступовців питання про необхідність створення цього шпиталю, воно було досить таки скептично сприйняте, але все ж таки вона, як ми знаємо, вміла наполягати, вміла просувати свої думки, і врешті-решт цей шпиталь було відкрито на 50 ліжок, але з часом і цього виявилося замало. І вже дещо пізніше, в 1916 році, разом з Дмитром Дорошенком Людмила Старицька-Черняхівська все ж добувається дозволу на створення товариства допомоги жертвам війни «Юг Росії», яке опікувалося вже, яке мало вже ширші повноваження, яке могло більш повноцінно опікуватися українськими полоненими, ну і крім всього, ще й розширити свої повноваження за межі Києва. Повернулися. Перепрошую, Аліна, я зникла? Був поганий зв'язок, але вже все добре. Ага, добре. Ну і тут би хотілося сказати, крім того, також в 1916 році трапляється ще одна така важлива подія. Комітет Південно-Західного фронту Всеросійського Союзу міст очолює тупівець барон Федір Штейнгель. І в цій такій коаліції товариство допомоги жертвам війни.
Плюс за допомогою Федора Штенгеля починається активна допомога українським полоненим, переселенцям, галичанам практично по всій території Російської імперії. І знову ж таки, тут береться до роботи Людмила Михайлівна Старицька-Чернігівська, яка в 1916 році їде до Сибіру, вона перевіряє, в яких умовах там утримуються українці, які перебувають на засланні. Надає їм усю можливу допомогу. І, крім того, закладає там тупівські осередки, тобто товариство українських поступовців, тобто воно діяло, ну, я думаю, тут практично, напевно, всі про це знають, але наголошу, що от структура, це воно складалось з таких от ячеек невеликих, там 5-10 людей з керівником, потім керівник комунікує з іншими керівниками, структурами. І так от практично така от як свого роду пірамідка до верхівки. От. І саме і завданням уже знову ж таки йде пропагування боротьби проти зросійщення, проти боротьби, по суті от поступовим таким шляхом боротьба проти боротьба за визволення України. І от таким чином Людмила Старицька-Чернігівська під час цієї поїздки до Сибіру, проїхала вона там чимало і закладала скрізь, вона влаштовувала влаштовувала лекції, зустрічі, якісь диспути, і закладала ці, збирала однодумців і закладала ці такі ячейки тупівські. Ну і крім того, звичайно, що і фінансово, матеріально допомагали тим, хто цього потребував. Досить цікаво, у нас навіть зберігся один лист від такого собі Василя Гоца, який перебував на засланні в Сибіру, перебував у надзвичайно складних умовах, але при тому всьому він отримав допомогу від Людмили Старицької-Черняхівської, і врешті-решт уже через багато років, в 29-му, здається, році, він якимось чином знайшов координати Людмили Старицької-Черняхівської і написав їй листа з подякою, що от завдяки вашій допомозі практично я і багато таких, як я, тоді вижили. Ну і крім цього, ще була така, ще такий був активний напрямок, ще такої активної діяльності у Людмили Старицької-Черняхівської разом з Любов'ю Яновською, разом з Любов'ю Шульгіною. Вони ще й закладали такі собі, вони брали участь у роботі Тетянінського комітету, опікувалися допомогою дітям-біженцям. І практично от при цих дитячих притулках, які вони створювали ще й такі собі нелегальні українські школи, тобто, ну, де велось викладання українською мовою, де дітей знайомили з історією України, з культурою, з літературою. В суті, це були такі приватні невеличкі школи, перші українські школи. І, ну, звичайно, на ті часи, на 10-ті роки 20-го століття, припадало чимало таких активних заходів, якими опікувалася Людмила Михайлівна Старицька-Черняхівська. В деяких вона так трошки кепкуючи, вона це означала, що, ну, я як у ролі солдата. Ну і таким, ну, наприклад, саме вона, їй було доручено збирати кошти на встановлення пам'ятника Шевченка у Києві. Так, також
трошки так хронологічно пропустила, що коли помер Микола Віталійович Лисенко, дуже у скрутному становищі опинилася і його музично-драматична школа. І знову ж таки Людмила Михайлівна Старицька-Чернігівська, розуміючи, що ця школа надзвичайно потрібна як навчальний заклад, як такий культурний осередок, знову ж таки вона починає активну діяльність разом з Мар'яною Лисенко, починають з Марією Старицькою, починають збирати кошти на підтримку школи, і врешті-решт таки школа продовжила працювати. Так що, ну, і якщо ми навіть говоримо про пізні, знову повертаємося до часів Першої світової війни, навіть в часи, коли вкрай складно було працювати, організовувати якісь прилюдні українські заходи, якісь акції, то все рівно ці акції продовжувались в стінах Київського українського клубу «Родина», в якому на той час уже діяв не лише госпіталь, в якому перманентно збиралися і товариство допомоги жертвам війни, і товариство українських поступовців, ну і в стінах якого вирішувалися важливі такі українські справи. Але напевно, що цей клуб відіграв не лише цей клуб відіграв досить таки важливу роль в історії України ще й в іншому аспекті. Адже саме в стінах Київського українського клубу 29 лютого 1917 року українське громадянство почуло про зречення Миколи другим престолом. І про цю подію зберіглися спогади Старицької Черняхівської перші хвилини, в яких вона описала перші хвилини Української революції. Саме як описувала Людмила Михайлівна Старицька-Черняхівська, вони готувалися до зборів, до проведення зборів товариства допомоги жертвам війни, коли її покликали до телефону, її зустріли, покликали до телефону і повідомили, що неймовірна звістка отримана. І саме Київський український клуб тоді став тим містом, де відбулися перші збори, де обговорювалися де зустрілося українське громадянство для обговорення української демонстрації. Спочатку для участі в загальній демонстрації, потім для української демонстрації. І саме там проводилася активна робота по організації Української Центральної Ради і пізніше проводилися зустрічі на цю тему. Ну, звичайно, що після того, як було створено Українську Центральну Раду, Людмила Михайлівна увійшла до її складу від Товариства українських поступовців. Хоч справді вона на той час не мала політичних амбіцій, вона пропонувала, щоб місце, яке їй пропонували, віддали Андрію Ніковському, але все ж таки наполягали на тому, щоб вона посіла місце в Центральній Раді. Пізніше вона також увійшла і до Малої Ради. Була під час засідань Центральної Ради демонструвала активно свою позицію. Ну і крім того, ще й займалася такими досить різними проектами, важливими проектами, які були тоді ініційовані Української Центральної Ради,
Наприклад, коли було, коли велася підготовка до українського, до проведення Українського національного конгресу, і було вирішено проведення, було вирішено, постановлено необхідність проведення днів Українського фонду. Комітет цього фонду очолила Людмила Михайлівна Старицька-Черняхівська, яка за наданим її дорученням збирала кошти для Українського фонду, а коштів тоді з коштами у Центральної ради було досить скрутно, і це був необхідний крок. І активно займалася вже заходами, які проводилися в дні Українського фонду. Проходили вони протягом, це було 3 дні, під час яких день там проходили лекції, диспути, а ввечері відбувалися театральні постановки, концерти, і кошти зібрані від цього йшли до Української Центральної Ради. Але не лише це не єдині важливі заходи, які в ті часи, якими в ті часи опікувалась Людмила Старицька-Черняхівська. Так, у вересні 1917 року було створено театральний відділ при Генеральному секретаріаті освіти України. Пізніше він продовжував працювати при Міністерстві освіти України. І театральний відділ очолювала старша сестра Людмили Старицької-Черняхівської Марія Михайлівна Старицька. А Людмила Старицька-Черняхівська при театральному відділі він складався з 3 секцій – театральна, видавнича і педагогічна. І Людмила Старицька-Черняхівська опікувалася саме педагогічною секцією. Щоправда, якщо ми подивимося на архівні документи, які розкривають роботу цього відділу, а робота була досить таки широка, яка була спрямована на створення Українського державного театру, Українського аматорського театру, мандрівного театру, театральної бібліотеки, підтримку театральних діячів. Ну, тобто проєктів там було дуже багато. І, в принципі, якщо театральний відділ – це окрема тема, напевно, великої окремої лекції. І досить важливо, що чимало таких проєктів, які врешті-решт були підписані Марією Старицькою, старшою сестрою Людмили Михайлівни Старицької-Черняхівської, які не відносилися у відомство педагогічної секції, були ретельно прописані саме Людмилою Старицькою-Черняхівською. Прописані всі дуже ретельно, дуже детально, дуже прискіпливо велося в неї листування з іншими, з керівництвом, з Міністерством освіти, велася співпраця з громадськими осередками, з громадськими діячами. Ну і крім цього, в цей же час, працюючи в театральному відділі, Людмила Старицька-Черняхівська ставить ще одне таке питання, що вона звертає увагу на те, що дуже великого значення набирає в Україні кінематограф. Але фільми, які здебільшого демонструються на екранах, вони досить таки багато з них низької якості. Вона вважає, вони мають титрування російське, що теж її не задовольняє. І взагалі вона не несе практично ніякої користі. І з цією метою Людмила Старицька-Черняхівська вводить пропозицію про створення 4-ї секції при театральному відділі, секції кінематографічної, і про створення Українського державного кінематографу.
який би опікувався створенням власне українських фільмів, які б мали просвітницький характер, які б знайомили з найважливішими подіями в історії та культури України. Крім того, завданням цього відділу було б фільмування найважливіших подій сьогодення, ну, на ті часи сьогодення. І, ну, не одразу сприйняли цю пропозицію Людмили Михайлівни Старицької-Черняхівської позитивно. Пізніше вирішили, що кінематограф – це все-таки має бути справа приватна, і краще передати це в управління іншим приватним структурам, але все-таки секцію, яка мала контролювати кінематографічну справу в Україні, було створено. Важливі були здобутки цієї секції в тому плані, що зафільмовано було ряд важливих подій, ну, наприклад, ми знаємо, навіть перепоховання героїв загиблих під Крутами було зафільмовано, на жаль, поки що не вдається віднайти, якщо зберіглися ці плівки, де вони знаходяться, можливо, що у нашого північного сусіда, але, на жаль, поки що в Україні їх не віднайшли. Так було зафільмовано і відкриття університету в Кам'янець-Подільському, ну і чимало важливих таких речей. Крім того, що мав ще на меті, що було в відомстві кінематографічної секції, це покази, демонстрація фільмів, в тому числі вже і українських, в державних кінотеатрах. Це, до речі, саме Старицькою Черняхівською був підготовлений законопроект про обов'язкове титрування фільмів українською мовою. А також був ще такий проект, як мандрівний кінематограф, тобто українські фільми, які мали возити і по невеличким містечкам, селам, демонструвати українським воякам для підтримки. І, власне кажучи, саме голови кінематографічної секції призначено не було, а виконувала обов'язки голови цієї кінематографічної секції саме Людмила Михайлівна Старицька-Черняхівська. Хоча свого часу вона пропонувала на посаду голови цієї секції брата Юрія Старицького, але, судячи з усього, він просто-напросто від цього відмовився. Але був виконуючим обов'язки директора «Українфільму», з якою тісно працювала кінематографічна секція. Ну і по суті, саме в цей період 1917-1919 років зусиллями як і Людмили Старицької Черняхівської, так і її сестри Марії Михайлівни Старицької в театральному під час роботи в театральному відділі були створені досить таки важливі проекти і по організації Українського національного театру, і Українського драматичного театру, по підготовці українських вистав, по просуванню ідей і роботи українського кінематографу, по виданню драматичних творів і розрахованих на широкий загал читачів, так і на і видання суто режисерські, і крім всього, ну, це вже більше здобутки сестри Людмили Михайлівни, але про них я не можу просто-напросто не згадати. Це українізація Київської опери і переведення музично-драматичної школи уже на той час імені Миколи Віталійовича Лисенка у статус музично-драматичного інституту. Ну, на жаль,
ці роки були позначені не лише здобутками у громадському, політичному житті, у театральному, культурному, мистецькому, але і досить таки трагічними подіями, на які також не могла не відгукнутися Людмила Михайлівна Старицька-Черняхівська. Під час більшовицької навали 1918 року вона залишалась разом з донькою, з родиною у Києві, переховувалася родина у Валерії О'Конор-Вілінської, якої, ну, те, що ми зараз чудово всі розуміємо, був Льох. І навіть донька Старицької Черняхівської Вероніка в одному з своїх щоденникових записів 1918 року занотувала, що мені просто страшно думати про те, що знову можуть бути ці бомбардування, і знову доведеться лізти в той страшний глибокий льох. Але 1918 рік, ми знаємо, що він був позначений хоч і трагічно, але, напевно, що одною з найбільш героїчних сторінок нашої історії – битва під Крутами, яка зайняла і у Людмили Старицької-Черняхівської досить таки значне місце. Ну, перш за все, хотілося б звернути увагу на світлину, яка зараз на екрані. Це фото випуску другої української гімназії імені Кирила Мефодіївського братства, в якому навчалася Вероніка Черняхівська, і учні гімназії, я маю на увазі, брали участь у битві під Крутами. Також в цій битві загинув і досить близький друг родини Черняхівських Володимир Шульгін. Звичайно, що ця подія не могла не викликати відгуку у думках Людмили Старицької-Черняхівської. І вже після того, як українська влада повернулася до Києва, вона перша ставить питання про те, що необхідно увічнити цей подвиг юнаків у літературі, у мистецтві. Вона ставить питання про встановлення пам'ятнику Крутянцям. Вона наголошує на тому, що потрібно створювати мистецькі проекти, які б популяризували інформацію про цей подвиг і не дали його забути. І до цього ми ще трошки згодом ще раз повернемося. І третє, вона, я вже те, що казала, вона організовує, кінематографічна секція організовує фільмування перепоховання героїв-крутянців на Скольдовій могилі. І під час цього перепоховання Людмила Старицька виголошує промову, яка, напевно, є однією з таких найвідоміших сьогодні промов під час перепоховання крутянських героїв. Але 1918 рік, на жаль, це не кінець випробування, адже найбільші випробування в долі родини Черняхівських припадають на 1919 рік. Ще у лютому Олександр Григорович Черняхівський, чоловік Людмили Михайлівни, який на той час працював при Міністерстві охорони здоров'я разом з міністерством, виїжджає з Києва. Людмила Михайлівна разом з донькою вирішують залишитися поки що в Києві, оскільки тут є і мати Людмили Михайлівни Старицької-Черняхівської Софії Віталіївна, яка хворіє, і Людмила Михайлівна все ж таки намагається продовжити роботу над своїми проектами. Але вже на початку осені того ж року Людмила Старицька-Черняхівська з донькою, коли вступають до Києва білогвардійці, змушена тікати з Києва, причому що тікати в таких екстремальних умовах,
Переховуючись на кладовищах, на той час Людмила Старицька-Черняхівська, вона, крім цього, ще залишається і головою товариства допомоги жертвам війни, і разом з донькою, з товариством, певно, виносячи на руках, на плечах лікарські засоби, які цінні, які можуть знадобитися, вони тікають спочатку до Казятина, намагаються знайти там Олександра Черняхівського, але, звичайно, що там на той час його вже не було, і зустрічаються з Олександром Григоровичем Черняхівським вони аж у Кам'янці. І саме в Кам'янці-Подільському Вероніка Черняхівська отримала роботу при Міністерстві іноземних справ. Вона, знаючи прекрасно іноземні мови, перекладала публікації по іноземній пресі, а Людмила Михайлівна долучається активно до роботи в Союзі Українок і до роботи в Українському Червоному Хресті. Разом з Софією Русовою, з чоловіком Олександром Григоровичем Черняхівським, Людмила Михайлівна намагається достукатися до закордонних представництв, отримати допомогу для українських вояків і покращити умови утримання українських інтервентів у польських концентраційних таборах. Задля цього вони уряджають спеціальні місії, в яких бере особисто участь Людмила Михайлівна і її чоловік, і Софія Русова також там до цього долучалася. Вони їздять по таборам і перевіряють стан українських полонених, після чого намагаються отримати, добитися покращення умов їх утримання. Ну, не оминають вони так званих і тифозних бараків, тобто ви можете уявити, наскільки, в якому стані, в яких умовах їй тоді доводилося працювати. І врешті-решт, в 1919 році, в тому ж таки 19-му році, у вересні, Людмила Михайлівна бере участь у зборах Червоного Хреста і робить такий досить зворушливий, проникливий виступ французькою мовою, в якому вона розповідає повністю всю історію поневірянь, розказує про боротьбу українців за власну незалежність, за власну державу, і це врешті-решт спрацьовує, виділяється фінансування на підтримку українських полонених. Ну і ще теж, що важливо на ті часи, що важливо в ті часи, будучи ще учасницею Союзу Українок, долучаючись до роботи цього союзу, Людмила Михайлівна була однією з підписантів відозви українських жінок до європейських, про в якій саме йшлося про героїчну боротьбу українського народу. Але 1919 рік, от в цих всіх таких, скажімо, екстремальних умовах, він позначений ще тим, про що я говорила дещо раніше. Саме у лютому 1919 року, коли тут уже поруч стоять більшовики, Людмила Михайлівна починає працювати над однією драмою. Драму вона, в неї було кілька варіантів, як цієї назви, але врешті-решт вона її називає «Право на життя». Цей твір тривалий час вважався втраченим, про нього ми знали з спогадів Софії Русової, в яких вона писала, що ввечері, коли збиралися товариством, Людмила Старицька-Черняхівська читала свою драму «Право на життя». Згадував про цей твір і Євген Чекаленко. І виявилось так, що у нас, в нашій фондовій колекції, зберігся один рукопис.
описаний примірничок цієї драми, зошит Людмили Старицької-Черняхівської з незначними правками, тобто, судячи з цього, це вже чистовий варіант. Бачимо за датуванням, що почала вона працювати над твором у лютому 1919 року, а закінчила роботу в тому ж році, у листопаді. Про що цей твір? Цей твір про боротьбу з більшовиками, і з того, з тексту ми можемо припустити, що це саме той твір, який вона писала, який вона саме намагалася присвятити битві під Крутами. Якщо ми проведемо паралелі між образом головного героя, то напрошується така думка, що його прототипом був той самий Володимир Шульгін, син Любові Шульгіної, який один з таких найвідоміших героїв-крутянців. Крім того, досить таки цікаво простежується відповідність того, як Людмила Михайлівна описує головного героя із тими словами, які вона сказала про Володимира Шульгіна під час в своїй промові, яку виголосила під час перепоховання крутянців. Фактично, за окремими подіями, про які вона також згадує у тексті цієї драми, також ми можемо говорити про те, що, судячи з усього, що Старицька-Черняхівська цю драму присвятила саме битві під Крутами, оскільки сюжети досить таки перегукуються. І, власне кажучи, драма ця, хочу вважати, про цю драму вона, до речі, ну це вже знову таки наступна лекція більша, але згадувала вона про цю драму і під час процесу спілки визволення України, що коли її ставили питання, що ви ще написали за останні роки, то вона сказала, була ще одна драма, але друкувати і публікувати я навіть не думала, бо ви б її не пропустили. Що найцікавіше, що цей твір зберігали, і зважаючи на те, скільки було обшуків в помешканні родини, то таку річ зберігати було просто-напросто небезпечно. Але все ж таки тут ми бачимо ще одну таку характеристику Людмили Михайлівни Старицької-Черняхівської в тому, що вона, крім всього, прагнула, щоб інформація про те, що вони пережили, якісь історичні свідчення, якісь мистецькі твори, які хоч і не можна буде опублікувати за її життя, щоб вони дійшли до нащадків. Тобто навіть якщо ми будемо розглядати певні її рукописи, то ми будемо спостерігати такі відсилки. Я це пишу не для себе, а для тих, кому це відати належить, до наступних поколінь. Тому, напевно, що до цієї особи нам надзвичайно важливо зараз прислухатися, і чим більше ми будемо говорити, аналізувати, досліджувати, вивчати її творчість, її біографію, її громадську політичну діяльність, хоч політична в неї була не така яскрава і розгорнута, як інші види, то все-таки, я думаю, що багато з того, що вона нам хотіла сказати, це будуть надзвичайно цінні поради нам, сучасникам. Ну і врешті-решт у Людмили Михайлівни був шлях залишитись в Кам'янці, виїхати за кордон, але вона вирішує інакше. Вона не бачить себе за межами України, вона повертається до Києва. Аргументувала вона тим, що вона має працювати тут, працювати для України, але крім того, в неї ще є великі обов'язки перед її родиною. Є мати престаріла, яка
хворіє, яку вона не може залишити. Є сестра з двома дітьми, хоч старша донька у сестри вже була особистість людиною досить дорослою, вже мала 20 років, але Оксана, молодша сестра Людмили Старицької-Черняхівської, Оксана Сташенко, вона людина була досить таким трошки інфантильна і не завжди була готова навіть у дорослому зрілому віці до самостійного життя. І Людмила Михайлівна вважала, що її обов'язок підтримувати її родину, підтримувати її родичів, якими вона почала опікуватися ще у юнацькому віці. Про те, як уже склалася доля родини Черняхівських з радянських часів, з 1920 року, ми вже поговоримо на наступній лекції, а закінчити я хочу цією невеличкою цитатою Людмили Михайлівни Старицької-Черняхівської, яка, мені здається, досить таки слушною і актуальною і для нас, що без культури народної не припиняються війни.